Вітаю всіх слухачів, а хто з вас християнин, слава Ісусу Христу. Сьогодні я хотів би, щоб ми в уяві приєдналися до митрополита Андрея Шептицького і спробували вирішити разом з ним одну важливу проблему. Початок ХХ століття. Львів і Галичина тоді перебувають у складі Австро-Угорщини. Перед молодим митрополитом стоїть завдання облаштувати гармонійне духовне життя народу. Але українці в давній Австро-Угорщині найбідніша соціальна і етнічна група. Коли стоїть питання, як вижити, не кожен буде дбати про свою духовність. Отож, як можна підняти народ економічно? Як захистити бідних від експлуатації з боку капіталу, причому, як правило, не українського? На той час, як ми знаємо, Європою уже блукав привид комунізму. А тому щораз більше умів і сердець завойовувала проста ідея. Щоб принести народові благоденство, треба знищити буржуазію як клас. Тому більшовики пропонували народові вибір – ілі смерть капіталу, ілі смерть під п'ятою капітала. Це класична формула нульової суми, або win-lose. Наш виграш означає ваш програш. І навпаки. Третього не дано. Як кажуть, болівар не винесе двох, когось з коня треба скинути. В принципі, ця формула відома з давніх давен. Око за око, зуб за зуб. Ясна річ, для Шептицького такий принцип був неприйнятним. І натхненний енциклікою папи Лева XIII «Rerum Novarum» він пише у 1904 році своє власне послання о квестії соціальній, тобто про соціальне питання, в якому категорично опонує соціалістичній теорії класової боротьби. Капітал не обійдеться без праці, а праці потрібен капітал. Зі згоди і єдності, як у кожній справі, так і тут, випливають порядок і краса. Незгода і боротьба приносять загальне замішання, безлад і занепад. Церква усмиряє і усуває братовбивчу боротьбу суспільних верств. Вона проголошує доктрини, яким під силу ті крайнощі вирівняти. Віддати кожному те, що йому належиться, кожне його право пошанувати – це підстава всякого ладу, до якого веде наука церкви. Іншими словами, замість логіки суперництва – логіка співпраці. А це вже принцип позитивної суми, або win-win. Тут ті, що співпрацюють, отримують більше, ніж вони би мали поодинці. Ясна річ, Шептицький дуже здивувався, якби йому хтось сказав, що він дотримується принципу win-win. Такого терміну тоді ще не було. Натомість була формула, яку Шептицький прийняв усім серцем. «Люби ближнього свого, як себе самого». А любов, за Шептицьким, означає бажати іншим добра і, наскільки це можливо, спричинятися до нього. Хто справді любить, той дбає про інших. Їхнє добро лежить йому на серці. А з такого розуміння любові він виводить ще одне засадниче правило. В ім'я Христової любові пригадуємо багатшим їхні обов'язки, в ім'я тієї любові захищаємо права убогих. З цієї ж любові не закриваємо перед убогими їхні обов'язки і шануємо права багатших. Це надзвичайно цікава формула. Першу її половину повторили би і соціалісти. Треба захищати права убогих. Але захищати права багатших та ще й стверджувати, що убогі мають щодо них якісь обов'язки? Ні, на це жоден соціаліст не погодиться. Принаймні на початку ХХ століття. Проте Шептицький іде ще далі і навіть остерігає бідних. В міру зростання потреб і бажань убогих верств мусимо чимраз усильніше остерігати їх перед заздрістю і пожаданням чужого добра, і перед ненавистю, яка, хоч і проявляється у якій завгодно формі, завжди є підривом всякої релігійності і всякої моральності. Тобто будь-яка експропріація експропріаторів
чи підпали поміщицьких маєтків є справою супротивною Божому законові. Можна легко уявити, як сприймали такі пропозиції митрополита істинні соціалісти. Звичайно ж, як реакційну поставу церковника. Навіть Іван Франко стурбувався, що, не виходячи з келії, митрополит не усвідомлює, в якому страшному становищі перебувають убогі люди. Цитую Франка. «Діагноз соціального питання не сягає йому, можна сказати, ані до колін, а його терапевтичні погляди застарілі на цілі століття, коли й не більше». Але ми сьогодні вже знаємо, що було потім. 1904 року своїм посланням о квестії соціальній Шептицький прямо зобов'язав духовенство очолити економічну акцію у своїх парохіях і організувати кооперативний рух. Ця економічна акція на практиці означала важливий ланцюжок етапів. Моральне перевиховання усього народу, організацію промотора реформ духовенства, просвіту навіть найнижчих верств населення, широку кампанію самофінансування, наприклад, створення Центрального кооперативного банку, самоорганізацію у сфері виробництва і торгівлі, кооперацію. І знову заклик митрополита до українців містив у собі логіку позитивної суми. Об'єднуйтеся разом, заведіть по ваших селах християнські крамниці, громадські шпихліри, комори і всякі інші корисні установи. У нас, священиків, завжди знайдете не лише пораду, а й наскільки це буде в наших силах, також і поміч. Як будемо разом триматися, то в кожнім ділі будемо сильніші. В результаті вже через 10 років, тобто ще перед Першою світовою війною, українська Галичина стала справжньою кооперативною республікою. У кооперативах були задіяні 84% усіх парохій та громад, 1 мільйон 420 тисяч вірних. А такі назви кооперативів, як сільський господар, народна торгівля і маслосоюз, стали відомі по всій Європі. Так народ, який ще донедавна був об'єктом експлуатації більш організованих етносів, у буквальному сенсі став на ноги. Ось так ми і знайшли відповідь на ту проблему, яку поставили собі на початку. Економічна модель Шептицького була унікальна для свого часу. Це був чи то капіталізм з людським обличчям, чи то християнський соціалізм з визнанням приватної власності. Як сказав Зиновій Свирида, митрополит ніби нівелював класовий конфлікт, закликаючи до порозуміння бізнес і найманий персонал. Це класична логіка він-він. А якщо когось все-таки описана історія не переконує, то придивімося до нинішніх найуспішніших західних демократій. Найбільш заможними є саме ті народи, які, скуштувавши класової боротьби, все ж відкинули її як руйнівну і таки знайшли спосіб порозуміння між роботодавцями і робітниками. Тоді як ми, нещасні нащадки натхненних класових борців, і досі не можемо виборсатися з безпросвітнього цивілізаційного багна. Щиро дякую за увагу і запрошую на наступну лекцію. Хай вам щастить!